Журнал «Фокус» провів щорічний традиційний рейтинг українських міст, комфортних для проживання. У ньому взяли участь 55 міст України. Івано-Франківщину представляли обласний центр та Коломия. Якими вони опинилися у всеукраїнському рейтингу – далі в сюжеті. Одразу ж зазначимо, що Івано-Франківськ зайняв третє місце в Україні. Попереду тільки міста-мільйонери – Одеса та Київ. Відповідно, перше та друге місця. У загальний список міст для рейтингу увійшли обласні центри України, міста привабливі з курортно-туристичної та історичної точки зору, великі промислові і портові міста, міста-супутники Києва, а також міста, побудовані для обслуговування атомних станцій. Всього їх 55. Кращі міста визначилися на підставі суми балів за 13 параметрами, а саме – зміна кількості населення, міграція, інфраструктура, кількість дитячих садків, шкіл, ринків, торгових центрів тощо, витрати міського бюджету з розрахунку на одного жителя, екологічні показники, рівень злочинності, ділова активність, кількість бізнес-одиниць та новостворених робочих місць, рівень безробіття, середня зарплата, комунальні послуги, ціна нерухомості, кількість вузів, кількість закладів культури, кіно, мистецтва. Також рівень туристичної привабливості. Кожен з цих параметрів оцінювався за 55-бальною шкалою, де 0 – найгірший показник, а 55 – найкращий. За рівнем злочинності Івано-Франківськ отримав 50 балів. У місті на 10 тисяч івано-франківців станом на 1 квітня 2011 року припало 56 злочинів. Оцінка екологічного стану міст проводилася станом на 1 травня 2011 року і включала в себе місце розташування міста, функціональне призначення, види виробництва, джерела забруднення навколишнього середовища, рівень забруднення за видами середовищ, вода, повітря, ґрунти, види і рівень небезпеки забруднення, транспортне навантаження, а також інші специфічні фактори, властиві місту. За цими критеріями Івано-Франківськ отримав 43 бали, а перемогу в номінації здобула Коломия. Місто над Прутом отримало 55 балів із 55 можливих. Загалом столиця Покуття є 45-ю у списку комфортності для проживання в Україні.